Це був зал тоді. Ось вікна. Нічого немає. Чернігівка Параскевія Павлівна показує, на що перетворився її будинок після так званого «руського міра». Дах вщент розбомблений, подекуди повилітали вікна, а замість дверей – простирадла. Все, що жінка нажила за 73 роки, знищено в одну мить. Осталась тільки собака. Тіленок загрів, ну, жимності загріла. Ви знаєте, перші дні плакала. Ну, скільки можна плакати? І що поможе те, що плакати? Так, бери себе в кулак. Не знаю. Я, ну, зараз можна жити, а наступить холод. Куди діватися? Відбудовувати та лагодити такі знищені рашистами будинки, як у Параскевії Павлівни, взялись волонтери благодійного фонду «Іскра добра». Ремонтні роботи вони почали, як тільки припинились бойові дії на Чернігівщині. На сьогоднішній день їхніми силами частково відбудовано близько 400 житлових помешкань у різних районах міста та області. Хотілося б, звісно, більше зробити, хотілося б. Але нам не вистачає ні людських ресурсів, не вистачає ні фінансових ресурсів і матеріалу не вистачає. І мало хто хоче йти допомагати в таку жару, мало хто з хлопців хоче йти на цей район допомагати, от як наші хлопці тут у бабушки, частково крити кришу клеєнкою, щоб хоча б коли сезон дождів наступить, щоб хоча б не затекло і не знищило повністю будинок. А вже потім, коли ми знайдемо ресурси, щоб її повністю відбудувати кришу, вже потім повністю відбудуємо кришу, як другим людям. Команда благодійного фонду працює абсолютно безкоштовно. Будівельні матеріали закупили власним коштом, а частину надав Митрополичий фонд Православної церкви України. Ремонтують житло почергово. Завдяки Добробату, всеукраїнській організації, і нашим чернігівським внутрішнім волонтерам ми зібрали таку велику потужну команду, яку порізали там на декілька частин і відправили по всій Бобровиці, ну і ще по деяким районам міста. По зверненню вони вибирають об'єкт, де бабушки одинокі або пенсіонери, які не можуть самостійно все це відбудувати. І вони беруться за ці об'єкти і намагаються їх встановити хоч якось. Або, якщо у нас є можливість повністю відбудувати, тоді ми повністю відбудовуємо. Допомагають волонтерам у відбудові житла і різні міжнародні організації. Аби оцінити руйнації та домовитись про подальшу співпрацю, до Чернігова приїхав представник данської неурядової організації Danish Support Group Ukraine, волонтер Андреас Хем. Я шукав проєкт або людей, які займаються відбудовою зруйнованих війною об'єктів, які б я міг підтримати та допомогти реалізувати. Мені надали контакти волонтерів та запросили відвідати Чернігів, аби побачити руйнування та чудову роботу у відбудові, яку роблять хлопці. Зараз, коли я побачив все на власні очі, по поверненні додому я передам інформацію і моя організація вирішить, як можна долучитись і допомогти. Це може бути підтримка як будівельними матеріалами, так і продуктами харчування та всім необхідним. На допомогу чернігівським волонтерам у відбудові приїжджають люди з різних куточків України. Проте об'єми руйнувань неосяжні і людей все одно не вистачає. Тому волонтери благодійного фонду «Іскра добра» закликають всіх небайдужих долучитись та допомогти. Всіх молодих, всіх небайдужих закликаю, приходьте. У нас є бригадир, він організовує, зразу кажу, це робота безкоштовно. Ми свого боку організовуємо харчування, а ви свого боку приходьте, будь ласка, не залишайтесь байдужим, допомагайте таким людям, тому що якщо ми не будемо єдині, то і не буде перемоги. Треба перемагати на всіх фронтах і на цьому також.